Добрий ранок, шановні брати та сестри! Сьогодні я б хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Матвія, 12 розділ, 13 вірш. Тоді каже чоловікові: «Простягни свою руку», той простяг, і вона стала здоровою, як і друга. Коли служіння Ісуса стало відомим, то почалися постійні конфлікти з фарисеями. Вони бачили чудеса, які творив Ісус, але звинувачували Його в порушенні закону Мойсея. А якщо Він порушує закон, значить чудеса, які Ісус творить, не від Бога. А оскільки Бог не слухає грішників, значить Він виганяє бісів силою князя бісовського. Ісуса також звинувачували в тому, що Він в суботу зцілював людину, що мала суху руку. І щоб Його звинуватити, запитали, кажучи: «Чи годиться в суботу оздоровляти?» А він відказав їм: «Чи є хтось поміж вас, хто має одну вівцю, і коли вона в суботу впаде в яму, то не візьме та й не витягне її? А наскільки ціннішою за вівцю є людина? Тому годиться і в суботу робити добро». Людині з сухою рукою довелось чекати, поки Ісус доведе фарисеям свою правоту. Так і сьогодні багатьом хворим, скаліченим, залежним доводиться чекати, поки християни доводять один одному, що правильно, а що ні. Найправильніше зараз – це проповідувати Євангеліє, зцілювати хворих та виганяти бісів. Підсумовуючи, хочеться сказати, що ми, як послідники Христа, маємо прагнути до дій, що несуть зцілення, милосердя та любов. Нехай ваше серце буде сповнене співчуття і готовністю допомагати іншим, як це робив наш Господь. Нехай Господь благословить вас на шляху служіння і дає вам сили бути світлом у цьому світі. Амінь.